Сьогодні поговоримо про 3 найкращі трав'янисті рослини, які можна висадити у себе на грядці. І можна їх вживати у свіжому та сушеному вигляді. І перша з них – це є кінза. Це однорічна пряна трава, що має характерний сильний аромат і використовується як зелень та спеція. Її ніжні розсічені листя кінза схожі на петрушку, а дрібне кругле насіння коліандр додає приправам пряного, трохи гострого смаку. Кінза – це джерело корисних речовин. До складу рослини входять багато компонентів. Це дуже популярна пряно-зелена трав'яниста рослина багатьох кулінарних традицій світу. А її насіння коліандр сушать і використовують як приправу. Коліандр містить у собі корисні ефірні масла. Кінза цвіте милими білими квіточками і утворюють зонтик на довгому квітконосі. Кінза розмножується насінням, а насіння висівають під зиму або ранньою весною, а насіння проростає при температурі 5-6 градусів. Молоді сходи стійкі до весняних заморозків. Кінзу листя активно додають у свіжі салати, соуси, супи, страви з м'яса та риби. Наступна ароматна трав'яниста рослина – це є базилік. Базилік – однорічний кущик, який густо вкритий листям. Квіточки базиліку, як правило, білого або рожевого забарвлення, рідше фіолетового. Базилік має багато різновидів. Відрізняється кольором листочків, зеленим або фіолетовим та ароматом. Базилік широко відома як популярна пряність, що використовується у кулінарії, має різноманітні сорти та цілющі властивості завдяки вмісту ефірних олій. Аромат у базиліка сильний, все залежить від сорту. Цю рослину можна вирощувати як в саду, так і на підвіконні у горщику. Це надзвичайно корисна зелень. Базилік – ідеальна приправа для м'яса, пасти, піци, салатів. Часто використовують базилік у салатах зі свіжими помідорами. Наступна трав'яниста, багаторічна пряна трава – орегано. Орегано – це трава, яка має дуже інтенсивний аромат та смак. Тому достатньо дрібки сушеної або 4-5 листочків свіжої, щоб підкреслити смак страви або надати її виразності. Свіже листя орегано має насиченіший інтенсивний смак та аромат, ніж сушений, тому рекомендується додавати його менше. І до страв використовують лише листя. Це у страви краще класти на початку приготування. Смак та аромат орегано не губиться за термічної обробки, тож можете сміливо варити та тушкувати. За бажанням ви можете додати листочки і при подачі страви. А сушений орегано має більш тонкий смак. Орегано використовується як у свіжому та сушеному вигляді. Її у кулінарії часто застосовують до соусів, м'яса, овочів, сирів, піци. Орегано – прекрасна приправа до різноманітних овочевих страв. Орегано дуже добре поєднується із багатьма пряними травами та спеціями. Орегано також має протизапальні властивості, тонізуючі, бактерицидні, дезінфікуючі.